Усім привіт! Новий рік новим роком, але пора працювати. Отож, сьогодні будемо проходити тестнет від проєкту MAN. Самі адміни цієї спільноти кажуть, що тестнет буде з винагородою, тобто таке пропускати не можна. Отже, що це таке? MAN – це блокчейн, який призначений для грошових переказів. Він заснований на системі Космос. Мета цього блокчейну – це безкоштовні платежі по всьому світу. Для участі що потрібно робити? Отже, переходимо в мій телеграм-канал. Лінк я залишу в описі. Тут буде пост про цей тестнет. Перше, що нам потрібно – це встановити гаманець Kipple. Ну, так як він в мене встановлений, я його не буду. Далі переходимо на сайт. Конектимо відповідно гаманець свій. Так, конектимо гаманець. От, як бачите, в мене прив'язаний. Так, далі на сайті потрібно додати мережу MAN. Переходимо на сайт. Конектимо свій гаманець. Так, тут як завжди якісь глюки йдуть. Ну, на це той тестнет відповідно. Конектимось, підтверджуємо. Так, потрібно додати мережу. Нам потрібно буде... От, додавалась мережа відповідно. Далі, на сайті цьому нам потрібно токени. Так, заходимо на Kipple, заходимо в мережу, копіюємо ось цей адрес, вставляємо, отримати токени. Так, оновлюємо сторінку. Ага, потрібно ще нажати «Я не робот». Так, токени мають йти. Так, мають йти токени. Ще маленька вставочка. Замітив, що більшість користувачів дивляться відео, але не підписані на мій канал. Так що потрібно, друзі, відправляти цю ситуацію. Далі це все зробили, відповідно створюємо ще один обліковий запис. Можна, от в мене вже два створених, можна в різному. І перекидаємо токени з одного гаманця. От send. В інший, тобто як це відбувається. Тут заходимо в кібер, мережа MAN, копіюємо. І нам потрібно сюди вставити адресу. І, наприклад, от одиничка баланс. Так, відправляємо, підтверджуємо. Так, ще раз, наприклад, це саме робимо. Декілька разів бажано зробити такі транзакції, щоб аккаунти активувалися. А тепер відповідно копіюємо цю адресу, заходимо на інший обліковий запис. От як бачимо, нам всі токени пішли. Тепер вставляємо цю адресу і тут, наприклад, пересилаємо. Так, як бачимо, пішло. Дивимось далі, що нам потрібно робити. Заходимо сюди, на цей сайт. І тут відповідно потрібно застейкати токени. Конектимося манцем знову ж таки. Так, нам потрібно. Так, стейкаємо 4, наприклад, стейк на пол. Чекаємо хвилинку, от як бачимо, пішло. Так, є, можна ще застейкати. Тут нічого, як я розумію, не потрібно заповнювати. Стейкаємо. Якщо щось не буде проходити, просто оновлюйте сторінку. Відповідно, там не приєднується гаманець, оновлюйте сторінку, от як бачите.
коннектимось. От на першому емейл-обліковому записі, що я робив пару днів тому, можна вже заклеймити нагороду. Відповідно, клеймимо і отримаємо свої додаткові токени. Так, всі дані пройшли на одному аккаунті, так само проходимо на другому. Далі переходимо в Discord даного проєкта. І тут отримуємо от роль airdrop. Потрібно буде зайти на оце гілку меню, там якийсь смайлик поставити, відповідно ви вже берете участь у розподіленні загального пулу токенів. Також радив ще би підписатися на їх Twitter аккаунт. Тут можна почитати багато цікавого, чим вони займаються. Досить доволі хороший аккаунт зроблений. Відповідно, також окрім даного тестнету є форма для вступу на амбасадорську програму. Тут її в Телеграмі так само запишу. Можете заповнити. Тут все, в принципі, просто вибираєте і заповнюєте, що вам потрібно. За неї також обіцяють на сімпати токенів. На цьому поки все. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Також залишу посилання на свій Telegram. Всі деталі будуть там. Всім до зустрічі, до наступних відео.